В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Миколаєві до Дня українського добровольця за участі військових оркестрів Миколаївського гарнізону відбувся концерт «Реквієм». Під час 51-ї сесії міськради жителі Інгульського району звернулись до міського голови та депутатського корпусу стосовно скверу на Херсонському шосе, оренду якого міська влада планувала продовжити. У Миколаєві відбулися обласні змагання «Найкращий пожежний рятувальник». До Дня українського добровольця біля меморіалу «Струни пам'яті» за участі військових оркестрів Миколаївського гарнізону відбувся концерт «Реквієм». Миколаївський гарнізон налічується 5 оркестрів, один із них 36-та окрема бригада морської піхоти, Південна військово-морська база «Схід», 79-та окрема десантно-штурмова бригада та 406-та окрема артилерійська бригада та Національна гвардія України. Сьогодні відбувається флешмоб на підтримку всіх українських добровольців, які полягли, які живі і віддали свої найщиріші, найдорогоцінне життя за нашу незалежність, за нашу державу, які своїм подвигом надихають молоде поповнення, молоде покоління на героїчні вчинки. Ми сьогодні вшановуємо цих пам'яті, цих героїв, і ті герої, які живі, і також будуть присутні на даному заході. Ми зведені військовим оркестром Миколаївського гарнізону, налічується 4 військових оркестри, один із них – Національна гвардія, які будуть виконані музичні твори «Марш нової армії», «Герої не вмирають», «Слава Україні, героям слава», і також буде музична композиція «Нам є що захищати». Олександр Янсен – доброволець. Де саме служив, не говорить. Пішов до армії у 2015 році, коли йому було 45. Адже мав так зробити. Зараз Олександрові 50, і він продовжує служити. Ми потрібні тут. Я пішов до армії, коли мені кожна людина, котра служила в армії, говорили, ти нам потрібен там. І я розумів, що неможливо ховатися чи там не виконувати свій обов'язок. Тому я пішов до армії. Справжньому чоловіку завжди страшно. І йому ніколи не страшно про це сказати. Не страшно буває лише людям, котрі на Володарського знаходяться. Після концерту люди поклали до меморіалу «Струни пам'яті» квіти та лампадки. Син Вікторії Матієнко загинув від пострілу снайпера. Говорить, її хлопець пішов воювати добровольцем. Як будь-яка мама, я підтримала його. Адже це був його свідомий вибір. Вибір справжнього чоловіка. Він служив 79-й, йому було 19 років. Він загинув 6 серпня 2014 року. Підтримати добровольців прийшов 17-річний Павло Ампілогов. Ми прийшли в складі 20 осіб. Щоб на день добровольця, щоб підтримати тих українців, які не вернулись. Я думаю, що таке забувати неможливо, тому що це наша країна, наші люди, тому пам'ятати про це треба вічно. В Миколаївській області понад 160 родин втратили своїх рідних. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили пересувну виставку інформаційно-просвітницьких стендів «Донбас. Перепрочитання образу». Виставка складається з 20 стендів. На них – копії документів, фотографії, історичні довідки про Донецьку область. Виставки дуже інформаційні, багато документів з архівів, архівів від СБУ, Донецького архіву. Працювали
історики, політологи. Це такі історичні довідки, які доповнені фотодокументами, доповнені справками, довідками з КГБ тоді. Да? Є такі унікальні, які ви можете побачити, які сьогодні якби вперше вони демонструються, ну, я маю на увазі ці виставці. Вони вперше, раніше вони були засекречені. Виставка присвячена Дню добровольця. 14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців вирушили на полігон у Новій Петрівці для формування добровольчого батальйону. Мета заходу – зруйнувати міфи та негативний образ Донецьку. Вона спростовує міфи, радянські міфи. Вона спростовує і заставляє по-іншому подивитися на деякі події, факти, які були раніше за радянських часів і які, на жаль, сьогодні російська медіа намагається всіх нас переконати в тому, що Донбас – це якийсь окремий регіон, що він мусить бути окремо від України. І мета цієї виставки – здолати ці фейки, здолати це все таке інформаційну війну. 38-річний Ляш Поляцький у 2014 році пішов до першого добровольчого батальйону «Фенікс» артилеристом-навідником. Розповів, яким запам'ятав Донбас. Коли ми перший раз попали на територію Донбасу, наша колона йшла на передову, їхав хлібовоз і зупинилась, і звичайна людина, який відстояв хліб, він роздав не менше ніж третину того хліба, який він віз. І це мене дуже вразило. Я побачив український Донбас. І потім, коли вже ми були дуже довго, там близько 9 місяців, спілкувалися з місцевими мешканцями, я зрозумів, що це дійсно українці, які хочуть бути в Україні. Можливо, у них є свій погляд, можливо, у них є своє відношення. І тому дуже важлива та виставка, яка показує не той Донбас, який нав'язаний російським баченням. Ділиться враженнями від виставки 28-річний Георгій Громов, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Прийшов на цю виставку, по-перше, то, що праздник, День добровольця. Прийшов на цю виставку, по-перше, тому що свято, День добровольця. Я і від себе, і від бригади впевнений, що нас дуже підтримали ці хлопці, допомогли, коли це все почалося. Було важко, ми були хоч і підготовлені, але не до кінця. Тому що людей було мало, на службу не всі хотіли. А по-друге, дізнатися більше з різних сторін від більш досвідчених людей, які розуміються у цій історії, дізнатися щось нове. Двічі був в Донецькому аеропорту, пригадує. В старому, новому терміналі. Командир хороший був у мене. У старому, новому терміналі. Командир хороший був у мене. Позивний маршал. Хлопці, колектив, все було відмінно. Правий сектор там теж з нами брав участь, допомагав. Бійці з 95-ї, 25-ї бригади були, теж нам допомагали. Ми весь час разом були, ніхто ніколи не лаявся, ніколи поганих вчинків не було в колективі взагалі. Навпаки, все так згуртовано було. Допомагали один одному. Це найяскравіше, що у мене було в Донбасі. Виставка в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці триватиме до 1 квітня. Далі помандрує бібліотеками області. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаєва приїхав кандидат у президенти України Олександр Вілкул. Форум «Спільна ініціатива регіонів» за участі кандидата у президенти анонсували на 14:30. Біля Палацу культури металургів чергує поліція. Збираються представники націоналістичних організацій. Автобусами підвозять людей. Ми запрошували тих людей, які свої ініціативи передавали через нас. Власне кажучи, вони в такому форматі сюди і були запрошені, для того, щоб їх ініціативи були почуті. Запрошені на форум про мету свого візиту відповідають. Туалет йде. Гуляємо. Прийшов, сів на автобус, він мене привез сюди. Доброго дня, що сьогодні тут робите? Давайте ви поговорите. На рідному язикі будемо відповідати. Пропускали до приміщення лише за наявності запрошення. Не змогли потрапити на форум представники різних громадських організацій.
Поліціянти пояснили, наявність запрошення – умова організаторів. Зал містив стільки, скільки міг містити. Всі інші бажаючі, які прийшли пізніше, не могли туди потрапити в першу чергу через безпеку. Захід був для більшості випадків, це для своїх. Відбувався незначний, але все ж таки підвіз людей, своїх активістів, можливо, і тих людей, які, скажімо так, просто змогли віднайти і запросити на цей захід. У залі Палацу культури 600 місць. Вони були зайняті, люди стояли в проходах, інші залишились у вестибюлі. Зі сцени кандидат у президенти розповідав про свою передвиборчу програму. Говорить, якщо переможе на виборах, скасує низку реформ. Ось Супрун каже, що при цій її медреформі гроші ходитимуть за пацієнтом. Хто з вас вірить, скажіть, може хоч одна людина вірить, так руку підніміть, що ці гроші коли-небудь наздоженуть цього пацієнта. Я думаю, що в більшості випадків це процес запущений, і навіть якщо він стане президентом, то досить буде складно це зробити. Журналістам Суспільного з кандидатом поспілкуватись не вдалось. Довірена особа повідомила кореспондентам, кандидат поспішає на літак. Зустріч із містянами тривала понад 2 години. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Під час 51-ї сесії міськради жителі Інгульського району звернулись до міського голови та депутатського корпусу стосовно скверу на Херсонському шосе, оренду якого міська влада планувала продовжити. Чи відреагували на заклик містян, знають кореспонденти Суспільного. Слово містянам надали перед тим, як прийняли порядок денний. Спікер ініціативної групи сформулював свої вимоги щодо оренди земельної ділянки, яка знаходиться в квадраті Херсонське шосе, вулиця Скульптора Ізмалкова, 7-ма повздовження та 6-та лінія. Сьогодні ми прийшли вимагати. Не просити, а вимагати. Щоб сьогодні ж ви прийняли рішення про відмову у продовженні оренди цього скверу. І я до вас особисто звертаюсь. Якщо ви миколаївець і ви хочете, щоб наше місто було зелене, будь ласка, станьте на бік громади. Підтримайте людей в тому, щоб сквер цей дійсно був і залишився у людей. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Поки що 1,3 гектара землі знаходиться на балансі адміністрації Інгульського району. Чи залишиться все так, як є, вирішуватимуть депутати. На звернення городян відреагував міський голова Олександр Сінкевич. Що стосується проєкту рішення, який пропонується внести про відмову. У мене є пропозиція, і тут без депутатської допомоги я не зможу, бо є процедурні питання. До завтрашнього вечора управління архітектури підготує проєкт рішення щодо відмови у продовженні оренди землі. В понеділок у нас за планом буде засідання земельної профільної комісії. Якщо воно готове, цей проєкт рішення, я не знаю просто, чи він готовий чи ні, розглянути це питання і в середу винести на сесію з голосу голова комісії винесе Ігор Олександрович Концевой, винесе це питання. Також жителі Інгульського району ініціювали перейменування скверу. Ми на комісію подавали заяву, щоб перейменувати сквер в Доброволець на українській мові. Це в пам'ять і на честь тих хлопців, які пішли в 2014 році на війну проти російського агресора. І в цілому комісія, яка цим займається, вони підтримали цю ініціативу. Доля скверу вирішуватиметься на другому пленарному засіданні 51-ї чергової сесії 20 березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві визначали найкращого пожежного рятувальника. Це змагання з пожежного кросфіту для пожежно-рятувальних частин області. 29 команд змагалися на 120-метровій дистанції з перешкодами. У Миколаєві подібні змагання відбуваються вдруге. Ці змагання є профільними як для нас, так і в цілому для всієї служби надзвичайних ситуацій, тому що під час цих змагань, під час тренувань наші фахівці
наші співробітники відточують свою професійну майстерність, вдосконалюють навички з гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій та надзвичайних подій. Усі етапи сьогоднішніх змагань, а змагання проводяться в режимі естафета, взяті з повсякденною напруженою бойовою роботою наших підрозділів. Учасники змагань долають 120-метрову смугу перешкод. Завдання поділяються на 4 етапи. Це преодоління забору одним учасником і відкривання спеціальним аварійно-спасательним обладнанням. Це подолання паркану одним учасником і відкривання спеціальним рятувальним обладнанням дверей. Потім передається естафета двом учасникам, які повинні подолати лабіринт довжиною 6 метрів. Після цього евакуюють з умовного будинку потерпілого. Вага потерпілого 80 кілограмів і переносять його, укладають на медичні ноші. Це умовно, вони передають його для медичних працівників. Потім естафета передається учаснику, який повинен виконати комплекс силових вправ. Він складається з двох етапів. Це пересування ударами молота на 1,5 метра вантажу вагою 72 кілограми. І потім прокладка рукавної лінії, яка умовно заповнена водою. Справжня рукавна лінія має вагу 90 кілограмів. Долається вона на відстань 33 метри. Після подолання умовних воріт рукавної лінії передається естафета для наступного учасника, який повинен піднятися по пожежній драбині на третій поверх і потім підіймає умовний вантаж вагою 20 кілограмів і укладає вже його в бокс. Кожній команді по 5 чоловік. Якість виконання оцінюють 10 суддів. Одну команду супроводжує один суддя – від лінії старту і до фінішу. Решта суддів – резервні або знаходяться поряд з учасниками із секундомером. Оцінювання відбувається за швидкістю виконання елементів естафети, враховуючи штрафні очки. Оцінка рахується за найменшим часом. Сумується і обирається найменший час. У випадку, якщо призери все ж таки покажуть однаковий час, то ми передбачили правилами, що вони повторно біжуть між собою, додатково змагаються. Микола Семенчук – пожежний рятувальник із Нового Бугу. У подібних змаганнях участь бере вдруге. Ділиться враженнями від долання дистанції. Я долав, бив молотом і тягнення рукавної лінії. І все. Готувалися десь з початку зими. Це Роман Гончаренко. На змаганнях представляє 27-му державну пожежно-рятувальну частину з Южноукраїнська. Брав участь у подібних змаганнях з пожежного кросфіту як на території України, так і за її межами. Сьогоднішні змагання – це досить новий вид. Добавилися нові етапи естафети командної. Повністю пожежний рятувальник повністю знаходиться в своїй амуніції. Це апарат на стисненому повітрі, каска, маска, краги, бойова, захисний одяг. За результатами змагань перше місце посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини, друге – аварійно-спеціальний загін спеціального призначення, третє – 22-га державна пожежно-рятувальна частина. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації вам розповість моя колега Вікторія Андрушків у нашому ранковому блоці новин. Бажаю всього найкращого. До зустрічі.